У Сполучених Штатах дедалі популярнішою стає домашня освіта. Її більше не вважають чимось дивним. Навпаки, багато батьків обирають для своїх дітей цей шлях і не шкодують. Чому? Дивіться в нашому сюжеті. Емілі навчає свою 6-річну доньку математики за допомогою кольорових паличок. Скільки буде 2 плюс 2? 4. Молодчина. Мати 4 дітей залишила роботу, щоб дати освіту своїм малюкам. Хоч доходів у родині буде менше, проте дітям не доведеться ходити до місцевої державної школи. Наша система освіти зовсім не досконала. Її не зрівняти з освітою в інших розвинених країнах. У нашому районі школа надто низького рівня, і ми замислилися над пошуком альтернативи. Близько 2 мільйонів студентів у Сполучених Штатах обрали домашню освіту замість традиційної. 15 років тому ця цифра була вдвічі меншою. В окрузі Колумбія і в багатьох густонаселених штатах від батьків вимагають принаймні атестат, щоб навчати власних дітей. До того ж, їм влаштовують перевірки, але програму батьки складають самостійно. Емілі, приміром, обрала для своїх дітей французьку мову, як іноземну. Уроки для них проводять спільно з іншими школярами, які навчаються вдома. Так діти вивчають мови, хімію і навіть шахи. Ця система дуже добре працює. Це щось нестандартне. Нам дуже подобається. Немов гра. Раніше до школи не відправляли дітлахів з дуже консервативних християнських родин. Більше уваги приділяли релігійному вихованню. Але зараз ці методи приваблюють тих, хто шукає більш гнучкий підхід до освіти. Мені подобається впливати на них, на їхнє розуміння історії, на почуття патріотизму і любові до своєї країни. Здається, це новий тренд, який підтримують навіть чиновники, тож мода на домашню освіту лише набирає обертів. Оксана Кундіренко, новини телеканал «Інтер».